Ця брошура «Нормативний калейдоскоп» для підприємців, який ми випустили, в нас кожен рік, коли ми працювали в рамках міської програми розвитку підприємства, нам виділялась певна сума коштів, то ми постійно, як результат роботи гарячої лінії нашої інформаційної, яка працювала в 2012 році, ми постійно ці роки останні, починаючи з 2005 року, випускали такі брошури для підприємців, для того, щоб вони мали можливість, той, хто не має доступу до інтернету, там, до законодавчої бази «Ліга Закон», щоб міг сам подивитися, то для цих підприємців, які обмежені в таких речах, ми випускали і безкоштовно роздавали такі брошури. Це в цій брошурі ми старалися надавати самі важливі відповіді на питання, які сьогодні турбують підприємців, як нашого міста, так і Буковини. Для того, щоб підприємець, маючи інформаційне забезпечення, він, скажімо так, йому легше працювати в бізнес-середовищі, в нього менше виникає проблем, коли він ставиться відповідально до свого бізнесу. І тому я думаю, що результатом не тільки роботи інформаційної гарячої лінії, а й інформаційного забезпечення підприємців і є випуск таких, скажімо так, сучасних, на мою думку, з відповідною темою брошур. Кошти були виділені в 2012 році з міського бюджету в рамках виконання міської програми розвитку підприємництва. Вартість 3 тисячі гривень було всього-навсього виділено на друк інформаційних брошур. Так що це, скажімо так, ще в 2012 році, але ми отримали ці кошти тільки недавно, тому що по якихось причинах казначейство чи інші якісь моменти є, не могли, міська рада не могла в повному обсязі профінансувати як гарячу лінію, так і виділити кошти на цей інформаційний бюлетін. В 2012 році, але нещодавно було виділено, ми оперативно надрукували цю брошуру. Коли підприємцям необхідно буде, комусь необхідно буде з підприємців отримати, скажімо так, інформацію з цього посібника, то ми можемо, коли він нам лишить свою електронну адресу, ми зможемо йому переслати в електронному вигляді цю брошуру. У нас є на Фейсбуці аккаунт Центру захисту підприємців, так що ми зможемо розмістити на нашому аккаунті, і підприємці зможуть отримати інформацію, ту, що їм належить. Необхідно. Що стосується цієї книжки, то я так передивився, дуже вона потрібна, звичайно. Багато тут корисної інформації, тому що багато у нас зараз нормативна база дуже розкидана, дуже важко шукати, що звертаються люди з питань, не знають, де знайти. А відкриваючи податковий кодекс такого розміру, починають шукати, листати, де, куди звернутися. Ну, я вважаю, що ця книжка дуже необхідна і дуже зручна в користуванні. Тому що тут зібрані в основному всі необхідні матеріали, які зараз нам потрібні для праці. Ми вас запросили сьогодні на презентацію брошури «Нормативний калейдоскоп для підприємців», який випущений з нами, скажімо так, виданий. Але, на жаль, це останній такий посібник, який у нас на сьогоднішній день ми презентуємо, тому що на 13-й рік, ви знаєте, Чернівецька міська рада відмовилась виділяти кошти на підтримку інформаційної гарячої лінії з питань підприємництва. Підприємці не тільки податкова і не тільки податкові питання сьогодні хвилюють. Підприємці хвилюють весь спектр бізнес-питань, які стосуються їхнього безпосереднього бізнесу. А це, ви знаєте, це дуже багато галузей, напрямків і дуже багато суперечливих норм, що залишається в законодавстві, на жаль, на сьогоднішній день. І через те сьогодні підприємець потребує інформаційної, консультаційної допомоги, всебічної. В міській програмі розвитку підприємництва виділено на цей рік тільки 35 тисяч гривень. Уявіть собі, місто, в якому офіційно зареєстровано більше 30 тисяч приватних підприємців фізичних осіб, і плюс ще більше 6 тисяч малих підприємств, середніх підприємств. Всього-навсього на розвиток малого середнього бізнесу в міській програмі виділено 35 тисяч гривень. Ми рахуємо, що це дуже по гривні до підприємства. Це називається сприяння розвитку підприємств в місті Чернівці. На мою думку, необхідно переглянути
фінансування, бюджет міської програми розвитку підприємництва і зробити певні висновки, тому що це ну, не може бути так, що суб'єкти господарювання підприємств, які наповнюють бюджет міста, замість підтримки отримують, скажімо так, кукиш в кишені. Так не повинні себе вести чиновники, так не повинні вести себе депутати міської ради, керівництво, чільники нашого міста. Напевно, треба якусь певну увагу приділяти. Ви знаєте, що громадська організація – це руки. Руки, які фактично можуть робити якісні справи громадські організації. Коли влада знає, як цими руками скористатися, то і відповідний ефект від цього є. Я більше буду говорити про нас нормативний калейдоскоп підприємця, тому що ви бачите, ми навіть назву таку зробили для нього, нормативний калейдоскоп. Калейдоскоп – це та дитяча іграшка, в яку діти могли дивитися і бачити, як відбуваються зміни, в залежності від того, як вони цей калейдоскоп повертають. І, власне кажучи, наповнення нормативного калейдоскопу, воно є у вигляді таких таблиць. Це другий рік поспіль. Ми використовуємо саме табличний матеріал. Чому? Тому що тут зібрані усі зміни, які відбувалися в законодавстві, і є посилання на ті основні закони і підзаконні акти нормативні, які дозволяють підприємцю дуже швидко знайти весь об'єм інформації, яка тут зазначена. До 2013 року, діяв мораторій на перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. На сьогодні цей мораторій відмінено і відповідно стало більше запитань у підприємців. Я хочу вам показати, які посібники ми друкували в попередні роки. Оце от ті посібники, це так само в мережах інформаційної програми «Гаряча лінія». Але ми цю практику дещо поміняли, тому що, наприклад, оцей посібник – це гаряча лінія у запитаннях і відповідях. І ми, власне кажучи, якби цей посібник друкували за результатами роботи гарячої лінії. І ця інформація, яка потрапляла до цього посібника, тобто, якщо вона була актуальна на початок року, то на кінець року вона свою актуальність втрачала. І для того, щоб цей посібник був максимально корисний для підприємців, ми його наповнили інформацією, яка є актуальна і яка є корисна і є ефективна для підприємця впродовж поточного року. Тому ми говоримо, що оцей посібник, він для підприємців буде корисним, як для початківців, так і для тих, хто вже в тій чи іншій мірі має свій бізнес і розвиває свій бізнес. У нас створена така невеличка бібліотечка підприємця, де люди, ну, які приходять, суб'єкти господарювання, які приходять з певними заявами, може хтось там якийсь час чекає своєї черги, скажімо, там, якось 10-15 хвилин, має можливість полистати ту чи іншу інформацію. Це дуже важливо, і ми, так сказати, за це, звичайно, вдячні. Я в розвиток цієї теми хочу сказати, що наша така співпраця і вже напрацьовані практика роботи дозвільного центру і центру надання адміністративних послуг. Ми теж видаємо такі інформаційно-консультаційні матеріали. В цьому році вони видані по основних тих адмінпослугах і документах дозвільного характеру, по яких найбільше звертаються чернівчани до нас. Враховуючи цінність, скажімо, самого видання, промоніторивши, скажімо, відгуки тих, хто отримає її, і попит той, який, ну, надіємося, що він буде на неї, на це видання. Ми, наприклад, з Ігорем Юрійовичем являємося членами координаційної ради міської, Чернівецької міської ради з питань розвитку підприємництва. Я думаю, що це теж можлива тема для обговорення і внесення пропозицій. Одне, друге, значить, є міська рада з питань координації діяльності ринків, наскільки я знаю. Я думаю, що в тому числі з підтримки журналістів, засобів масової інформації, коли більше піде такої інформації, що є таке видання, є відповідна його користь. Буде більше підтримки як моральної, так і матеріальної. Я вважаю, що для кожного підприємця, який працює на теренах України, вона важлива з точки зору
лікбеза, так би мовити, щоб він мав знати, де знайти. Коли ми вчились в вищих учбових закладах, нам, як казали, ми вас вчимо не все знати, а де знайти. От ця брошура відповідає тим критеріям, іменно там, де показують, де знайти ту інформацію, яка їй необхідна. А це дуже важливо.